Чернівецькі епізоди Михайла Грушевського. У муніципальній бібліотеці імені Добрянського розповідали, що пов'язує першого президента України і наше місто. Як визначний український політик 20-х років 20-го століття відгукувався про тодішніх буковинських політичних діячів та коли вперше завітав до Чернівців. Дивіться далі в сюжеті. Цьогоріч українці відзначатимуть 150-ліття від дня народження Михайла Грушевського. З цієї нагоди в муніципальній бібліотеці імені Добрянського говорили, як пов'язаний перший президент із чернівцями. А був він у нашому місті лише один раз – 19 листопада 1894 року на запрошення Степана Смальстоцького. Він гостював у Смальстоцького, професора Чернівецького університету, ну але зрозуміло, що він і також зустрівся з чернівецькою громадою. Отже, перша зустріч була в Народному домі. Там, в Народному домі, спочатку Смальстоцький зустрівся з старшою громадою, так би мовити, з діячами українського національного руху, які вже про себе заявили. Зустрівся в Народному домі перший президент і зі студентами. Та фото відвідин не залишилося. І більше до Чернівців Грушевський не повертався. Але про Буковину писав. Михайло Грушевський в цей період і критикує буковинських політиків. Буковинських політиків він критикував за надмірний лоялізм і за надмірні пошуки вигоди в усіх будь-яких політичних справах. Після Першої світової війни Михайло Грушевський втратив контакти з українцями Буковини, адже вже перебував у радянській Україні. Однак у 1927 році буковинці звернулися до нього. Буковина відзначала 40 років літературної діяльності Ольги Кобилянської. І тоді члени оргкомітету звернулися до Михайла Грушевського, який вже перебував у Києві, щоб він відгукнувся на це святкування, і потрібно сказати, що Грушевський відгукнувся. Там було подано поздоровлення від Всеукраїнської академії наук, були проведені урочисті збори, на яких шанували Ольгу Кобилянську. Олександр Докін, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.